В'їхав у відбійник і перекинувся. ДТП у Рівненській області закінчилося смертю пасажирки. Неподалік села Трентів зранку п'ятниці водій Volkswagen Т4, рухаючись у напрямку Рівного, не впорався з керуванням. Перекинувся після зіткнення. Під час падіння з іномарки випало дві людини. Жінка від отриманих травм загинула на місці, а дівчину каретою швидкої медичної допомоги доставили до медзакладу. У салоні, крім водія, перебував ще один пасажир. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група, експерти та рятувальники. Поліцейські застерігають водіїв бути обережними на автошляхах через погані погодні умови. За кілька годин до цього в районі села Степанки, що на Вінниччині, інша аварія. Як повідомили в поліції, через ожеледицю водій автобусу Сетра не справився з керуванням та в'їхав в багажне відділення легковика. В результаті удару Ford Connect виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся ще з двома машинами – із мікроавтобусом Mercedes Sprinter та автобусом MAN. Сетра ж продовжив рух і злетів з траси та в'їхав в дерево. Від отриманих травм на місці події загинув 32-річний водій автобусу, громадянин Молдови. Пасажири автобусів, а спільно це 17 людей, уникли травм. Натомість із незначними травмами було госпіталізовано також двох громадян, які перебували у легковику. Обставини обох автопригод з'ясовують слідчі.